Тиждень тому ми почали розповідь про аграріїв Кривоозерщини. Здебільшого говорили про жнива. Це найбільш напружена пора для сільгосптоваровиробників, котрі щодня дбають про розвиток свого підприємства, села, району, області та всієї країни. В Кривоозерському районі понад 30 великотоварних сільгосппідприємств, таких, що обробляють понад 100 гектарів землі. У деяких – по декілька тисяч гектарів. Саме на міцних господарствах тримається соціальна сфера на селі, школи, дитячі садки та будинки культури. Здебільшого аграрії Кривоозерщини займаються рослинництвом. Мабуть, що таки на жаль, тому що хотілося б, щоб і тваринництва в нас було хоча б 50 на 50, але наразі у нас більше все-таки рослинництво переважає, переважає більше зернова група, хоча останні роки робиться великий акцент в зерновій групі на кукурузу, сіються технічні культури, звичайно. Є і невелика частина тваринництва, є два фермерські господарства, які займаються вирощуванням великої рогатої худоби, виробництвом, товарним виробництвом молока. Це фермерське господарство Закревського, воно у нас утримує більше 300 голов великої рогатої худоби. Ну, а так, в основному тваринництво це представлено, звичайно, господарствами населення. І цьому є логічне пояснення. Тому що це не є стабільно. Ви подивіться, що робиться з ціновою політикою на молоко. Немає стабільних ринків збуту. Я вам скажу, у нас це фермерське господарство Закревського, вони в цьому році поміняли уже більше 5 фірм, які закуповують це молоко. Шукають ринки збуту. Отак і виживають. Було тваринництво, в прошлому році свинарством у нас було, ми держали, але в прошлому році під чуму тут трохи почали проблеми бути. І ми їх, як кажуть, уніштожили. Зараз поки в планах було, що там ферму ми залишили, там є сторожа, все є. Думали б все-таки ремонт зробити, але на дане время, в зв'язку з такою обстановкою нестабільною, ми поки припинили, ніяких рухів нема. Тваринництвом поки животноводством не плануємо на дане время. Займаємося вирощуванням зернових і технічних культур. Переважно це озима пшениця, озимий ячмінь, горох, соя, кукурудза і соняшник. Приватне сільськогосподарське підприємство імені Горького розташоване в селі Багачівка. Обробляє 1350 гектарів землі. В сезон забезпечують роботою 45 працівників, постійних у штаті 30. І пайщиків не ображають. У нас по договору 3%, повинно бути 4700. Допустимо, ми повинні по договору 3%, 3% заплатити, то в нас там 4800. В прошлому році це, що ми дали продукцію, все ми поцінили, вийшло 7400. А пай скільки гектарів? Ну, пай середній 4,5 у нас. Да, паїв у нас немає. 267 пайщиків. Ну, так ми давали ті роки. Тонну пшениці, тонну ячменя, тоді це 150 кілограм. Соняшника, 300 кілограм кукурудзи, у нас своя ще пасіка є, там 65 бджолосімей, то все, що ми накачували, то я ділила на пайщикам мед ще потрошки. Ну, солому, звісно, це ми її безплатно возимо. Людмила Бабур керує господарством 16 років. Ні, не шкодую. Дякувати Богові. Своє село. Важко, звісно, було починати, дуже. Дуже-дуже, бо багато було боргів. Ну і землю ж у нас зразу, ми ж взяли 2,5 було тисячі гектар. Коли перейшов Корнацький, люди тисячу гектар зразу продали, віддали. А борги все на нас залишилось на цих тисячу, півтора в нас там було. Допомагають і селу. А до кого ж ще звертатися, як не до успішного підприємства? А церква, яку побудувала керівник господарства, стала окрасою Багачівки. Це за власним бажанням. Церкву ми побудували, це 2 роки, як вона в нас вже відкрита, працює. Це було родинне наше бажання, сім'ї, родини, так що це ми самі будували. Підтримуємо село. Звісно, ми тут родилася, тут працюю, паї людські, даю підтримку, наскільки можемо. Дитячий садок, школа, ФАП наш, сільську раду, що треба, щоб прийдуть, звісно. Є в планах підтримувати, бо ми тут живемо, і за село дбати. Ну, це вам можу тільки, звісно, більше хтось сказав.
У фермерського господарства Світлана Н. саме на його полях я спостерігав за збиранням врожаю пізнього вечора 705 гектарів землі. Хоча починав Сергій Наказенко 10 років тому з власного паю, трохи більше 2 гектарів. Значить, люди повірили в керівника та бачать результати. Допомагає селу і селянам у усіх питаннях, підтримує заклади освіти і охорони здоров'я. Сьогодні працюючих у нас, будемо казати, в сезон, виходить, у нас більше 20, а основних у нас 16 чоловік. 16 працюючих, які офіційно отримують зарплату, офіційно працевлаштовані. На сьогоднішній день у нас немає ні одного, щоб він нелегально працював. У нас всі люди офіційно працюють, офіційно платяться за них налоги. Зарплата, будемо казати, достойна у кожної людини. Кожна людина, яка працює у фермерському господарстві, вона не думаючи вже, щоб десь щось ходити чи підробляти, чи, допустимо, отримують і натуроплату, і отримують коштами. Заробітна плата платиться 2 рази на місяць, це тобіж аванс і, допустимо, основний заробіток. Число в число, день в день. Культури вирощує фермерське господарство яровий ячмені, ярові пшениці, соняшник, так як по рекомендаціях, не більше 15%, соя у нас. Ну, основна, будемо казати, наклонність, це, будемо казати, озимі ячмінь і озима пшениця. Це без цього, допустимо, що фактично і для держави потрібно, і для людей, своїх байщиків, яких у нас сьогодні є 300 чоловік. Незважаючи на природні та фіскальні катаклізми, господарству вдається оновлювати технічний парк. Ми маємо 4 МТЗ-892 трактора, це самий старий у нас 2008 року і самий новий. Ми ось у 2016 році, 2 неділі назад, придбали трактора за власні кошти. Сьогодні в нашому господарстві є 3 комбайна, клас домінатор є, фактично новий, 3-й рік, який вступив у збирання Дон у нас. Сьогодні ведуться переговори з банком взяти кредит для придбання нового у техноторзі комбайна New Holland. Ведемо сьогодні переговори такі. Сьогодні ми вже, будемо казати, трошки зорієнтувалися, на що нам вистачить своїх коштів, на що треба взяти кредити. А буквально пару тижнів тому до складу господарства увійшов тік. Тепер проблем із зберіганням врожаю буде набагато менше. Майно, все основні засоби виробництва були розпайовані. І буквально неділю-півтори назад я відкупив майнові паї в людей. І фактично сьогодні, це розуміємо, що це пізно трохи, але, будемо говорити, тоді не було коштів, тоді не було можливості. А сьогодні приступаємо до ремонту. Сьогодні ми, певно, частину вже відремонтували, сьогодні в нас зерно все зберігається під накриттям. Будемо говорити, що то, що зерно поступило на тік, то вже будемо говорити, будемо казати, в закормах вже таких, що ми за то не хвилюємося. Господарство імені Мічуріна 60 років. Неодноразово змінювало форму власності і статус. Останні 16 років його очолює Анатолій Рак. Сьогодні обробляють 1700 гектарів, вирощують зернові і технічні культури. Ранні зернові 50%, 60% отак, технічні культури дето процентів 15-20% і все остальне, кукурудза там і т.д. Останнє. Нового, можна сказати, не пробуємо. Попробували ріпак цей рік, верніше минулий рік з озимини. Я його раніше сіяв, ну а тепер прийшлося повернутися через те, що все ж те ж саме питання, що стосується попередника. Треба його розширювати в тому плані, щоб поменше сіяти стерня по стерні. Так що вводимо ріпак, трошки було гречки, але тепер дивлюся, що така структура, що вона і нужна, ну, в невеликих кількостях теж сіємо. Як єдине господарство на території Куряче-Лозівської сільської ради допомагають землякам. Та всьому. І дають трактора на оранку землі. Василь Веспременно, хто що просить його, він не відказує в техніці. Хтось з людей сіє теж там і пшеницю, і він дає людям, допомагає господарству, людям. Я звідси родом із цього села, так що я думаю, що мені легше
ці питання рішати на місці і не чекати аж такого, щоб хтось там прийшов і там говорив, що треба то-то чи треба то-то зробити. Я село бачу і по мірі можливості стараємося все робити для того, щоб село жило. Для вирішення такої поширеної проблеми, як дороги, навіть відкрили власний асфальтовий завод. Самі здогадаєтесь, що таке виробництво з ремонтом або й будівництвом нових доріг обійдеться дешевше, ніж у тих дорожників, котрі звикли щороку отримувати гроші за ямковий, так би мовити, ремонт. Анатолій Васильович Рак не лише вправний господар, який дбає про себе, а дбає дуже про громаду нашу, про жителів нашого села. Він створив зал банкетний, де люди можуть святкувати свої знамениті різні дати, святкувати. Зробив зал, де проходять поминальні обіди. Мабуть, ніде в нас в районі немає, а в нас є 3D-кінотеатр для молоді. От, і людина, яка дбає не тільки для свого блага, а для блага всіх людей. Це людина, до якої завжди звернешся по будь-якому питанню і ніколи не залишишся без відповіді, ніколи не відмовить, завжди підтримає. Розповідь про район, хоч і коротенька, була б неповна, якби я не згадав про місцевих підприємців, котрі займаються не лише і не стільки сільгосптоваровиробництвом. Малий та середній бізнес в сільській місцевості – справа не надто популярна, але тому і надзвичайно важлива. Останнім часом Олександр Білий, фізична особа-підприємець, займається і рослинництвом, хоча починав 22 роки тому з торгівлі нафтопродуктами. Сьогодні це не лише автозаправки, але й готелі, ресторани, центри відпочинку. Ось таке навіть є, буквально посеред степу. І виробництво, власне, розвиває. Вже цього року тут запрацює завод з виробництва рослинної олії. Продукцію планує експортувати. На олію буде нерафінірована олія вищого або першого, з першого сорту або другого сорту готунку. Все, на 65 тонн сутки. Відзначає, що місцева влада сприяє поширенню підприємництва. Нам ніхто не заважає і допомагає. Щоб ми не обратилися в адміністрацію, нам завжди йдуть на допомогу. Позиція керівника району навіть не в тому, щоб якось дієво допомагати місцевим виробникам та усім підприємцям. Не потрібно виробнику допомагати. Його потрібно не заважати. Бо, скажімо, зараз всі виробничники є приватними власниками. Якщо б вони не розбиралися в веденні свого аграрного бізнесу, вони в нього не втримались 1-2 сезони і більше б вони не виробляли, не працювали б на ринку. Тому в цій ситуації не варто радити, чи швидше, чи пізніше. Зараз, наприклад, у нас в області завершується врожай, з убирання врожаю. Ми останніми вбираємо Кривоозерський район. Так, ми північніше, ми трошки збоку. Трошки інші погодні умови. Але ніхто не поспішає, ніхто не гонить цих виробників. Збирайте раніше для якихось там показників, щоб ми раніше інших областей чи пізніше інших областей зібрали. Бо кожен розуміє, в той час, коли він оптимально збере, він не отримує найбільший, чи не пересушить зерно, чи найкраще вбере і отримує найбільший прибуток. Люди фахові, вони працюють на себе. Відповідно, ефективно працюють, вони зможуть збільше заплатити тим, хто їм дав паї, збільше вкласти гроші в розвиток свого бізнесу. Тому тут головне, я повторюсь, не заважати. І насамкінець дозвольте невеличкий ліричний відступ. Під час зйомок мені довелося спостерігати до 10 лелек лише на одному полі. Селяни кажуть, цей птах завжди рухається за комбайном, живиться комахами або мишами. А мені подумалось, можливо тут, на Кривоозерщині, і людям живеться краще завдяки такій кількості птахів, котрі це щастя приносять.